Пані Тетяна у Тиврівському будинку-інтернаті майже рік. Каже, холодними вечорами сумно. Окрім телевізора та настільних ігор, немає чим зайнятися. Того, коли до закладу, який для жінки став домівкою, завітало стільки небайдужих і талановитих людей, щиро зраділа. Якось би свят, щоб приїжджали люди якось до всіх. Так весело, не сидиш в хаті чотирьох углах. І таких, як Тетяна, у Тиврівському будинку-інтернаті понад 375%, з яких – люди з обмеженими можливостями. Гості, які годиться, завітали до стареньких з гостинцями, привезли із собою смачні частування. Голубці, пиріжки, пончики, курка запечена, риба гарно фарширована, нарізка м'ясна. Кабанчики, собственно, в хазяйстві виростив. Наші кабанчики звали Боря, осмалили, запекли і сюди привезли. Такий вклад для того, щоб людям трошечки подарувати своєї любові, своєї такої турботи. Також для мешканців будинку-інтернату влаштували розваги і майстер-класи. Розмальовуємо роботи з соленого тісту. Яблочки, тиковку, козака малюємо, козачку. Хіба таке свято може не подобатися? До того всього, що нам устроїли свято, будемо мовчати про те. Так зараз, ви бачите, нам трошки якась розрада, якась веселість, якесь свято. Ми дуже задоволені цим святом, щоб нам побільше таких свят, а не під снарядами, як люди пережили біду. Так що ми всім вдячні за цю організацію. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.